які питання від цивільних бісять більш всього? Ну от тобі. Ну що напис... там? Ну що там? Ну що там? Ну що я тобі об'ясню, як ти дуб дерево, блядь, в військовій справі? Ну що там? Во-первых, де там? Во-вторых, що для тебе що? Ну, це найтупіше запитання і найчастіше навіть просто в магазин виходиш. Ну що там? Де там?